Привіт, друзі! Сьогодні ми створимо яскравий, декоративний, стилізований осінній пейзаж. Це особливий вид мистецтва, де природа оживає у фантазії художника. Перед вами демонстрація декоративних стилізованих пейзажів. Термін декоративний – це той, що щось прикрашає, створений для краси. Декоративне мистецтво не прагне точно передати реальність, а зосереджується на стилізації, фантазії та прикрасах. Декоративний пейзаж – це малюнок природи, у якому художник змінює реальні форми, додає яскраві кольори, візерунки та незвичайні деталі, щоб створити гарний і виразний образ. У такій роботі головне не реальність, а краса і уява. Тож швиденько приготуйте папір, простий олівець, гумку, фарби акварель, пензлик, чорний фломастер. Розміщуємо папір в горизонтальному положенні. Проводимо лінію горизонту трішки нижче середини аркуша. І одразу промальовуємо невеликі пагорби, в підніжжі яких розмістимо річку. Витираємо невидиму лінію горизонту і розміщуємо задумані об'єкти. Ось тут малюємо стовбур дерева. Це дерево матиме декоративну крону у вигляді скупчення бульбашок різних розмірів. На протилежному березі малюю схоже дерево. Поруч розташуємо 3 дерева, що схожі на продовгуваті піраміди. На горизонті за річкою силуети осінніх дерев ведемо у вигляді потовщених завитків. Кущі за деревом і на передньому плані теж малюємо у вигляді куль різних розмірів. Береги річки задекоруємо пласкими камінцями овальної форми.
Фарбувати будемо аквареллю. Для синяви неба змішуємо синю і краплину червоної фарби. Прописую верх неба, але до горизонту небо залишу світлим. Широкими мазками підсилюю синій колір вгорі. Між гіллям дерев теж просвічує синєва неба. Але тут додаю краплину жовто-гарячої фарби. Жовто-гарячою фарбою покриваю крону дерев. Навмисне роблю розтікання цієї фарби по небу, що поруч. Фантазуйте, пригадуйте кольори осені і застосовуйте їх на своєму малюнку. Крона цього дерева буде різних кольорів: червоного, жовтого, жовто-гарячого. І з протилежного боку додаю червоних відтінків. Цей пагорб спочатку забарвлюємо жовтим, а в місцях тіней переходимо до коричневого кольору. Сині мазки додадуть чіткості тіням на передньому плані. Річку пропишемо кольорами неба, яке в ній відображається, горизонтальними мазками. Жовтим кольором розпочинаємо фарбувати протилежний берег. Поступово робимо перехід до яскравого жовто-гарячого кольору в місцях тіней.
Робимо локальний жовтий на овальних кущах. Жовто-гарячий колір окреслює тіні на них. Охрою фарбую дерева на горизонті. Ці рослинки нехай будуть зеленими, доповнять пейзаж кольорами. Сірий колір отримуємо шляхом змішування синьої, червоної та краплинки коричневої фарб. Але потрібно підібрати правильну пропорцію. Починаю писати тіні на камінні. Лише потім профарбовую їх повністю. Стовбури дерев теж покриваю сірим кольором. На цьому етапі потрібно почекати, адже наша робота має повністю висохнути. Інакше чорний фломастер буде розтікатися і погано малювати лінії. Мій малюнок уже висох. Тому чорним фломастером я починаю малювати чіткі лінії. Потрібно промалювати декоративні деталі у вигляді візерунків, орнаментів, геометричних фігур. Вмикайте власну фантазію і вперед! Далі мої коментарі будуть зайвими, адже ви бачитимете мою версію орнаментів. За бажанням можете повторити їх. В такому разі ставте відео на паузу, якщо не встигатимете. Або ж спробуйте вигадати власні візерунки.
Декоративна графіка дозволяє нам порелаксувати, насолоджуючись переплетінням ліній у форми та візерунки. Я захопилася цими вигадливими візерунками та орнаментами, але робота завершена. Напишіть в коментарях про свої враження від декоративних розписів. Якщо сподобалося відео, підпишіться на канал та подаруйте вподобайку. Я бажаю вам натхнення до життя та творчості. До нових зустрічей!